Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín, som v kapitole čísla 2. 500 гривень. 500 hrivien. 500 гривень. 400 доларів. 400 доларів. 300, 400, 500. 300, 400, 500. 200 доларів. 200 доларів. 200, 300, 400. 200, 300, 400. 200 доларів. 200 доларів. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 221 доллар. 221 доларов. 322 гривни. 322 гривен. Це коштує 400 доларів. То стоїть 400 доларів. Це коштує 400 доларів. Триста двадцять одна гривня. 321 гривня. 531 гривня. 531 одна гривня. Гривня. 200. 300. 300. 400. 400. 531 гривень. 531 гривня. 500 гривен. 500 гривень. Перфектно.